Російські окупанти завдали 2 ударів по центру Покровська Донецької області з інтервалом у кілька десятків хвилин, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Внаслідок удару загинули 5 людей. Крім того, 31 людина постраждала, з них 19 працівників поліції, 5 рятувальників Державної служби України з надзвичайних ситуацій та 1 дитина. 2 людей загинули, 5 поранені. Росіяни вдарили по селу Кругляківка Куп'янського району Харківської області 4 керованими авіабомбами. Влучання зафіксовані по приватних будинках, повідомили про це у Харківській ОВА. Гучно вночі 8 серпня було і на Дніпропетровщині. Ворог бив із важкої артилерії та градів, каже очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Нікополі пошкоджені одразу 2 ліцеї, понівечена адміністративна будівля, 12 будинків, 2 господарські споруди, автомобіль, газопровід і 4 лінії електропередачі. За словами керівника Дніпропетровської ОВА Лисака, обійшлося без загиблих і постраждалих людей.